Христу. Цього року Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві святкує 10-ту річницю свого освячення. З цієї нагоди Живе телебачення готує спецефір «Марафон», який розпочнеться у п'ятницю 18 серпня о 17-й годині за київським часом. В ефірі поговоримо з блаженнішим Святославом, владикою Йосифом Мілліном, владикою Богданом Дзюроком та іншими священнослужителями про важливість цієї святині для Української греко-католицької церкви. Невід'ємним елементом нашої програми стане молитва, яка транслюватиметься із Патріаршого собору. Давайте відсвяткуємо 10-річчя освячення нашого собору разом!